На зв'язку з нами уже є Олег Семороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Добрий вечір. Бажаю здоров'я, доброго вечора. Насамперед, з того, що нас шокувало кілька днів тому, вам, військовому, який втратив обидві ноги, представники ТЦК надіслали повістку. Можете розказати, як це було і як це зараз вирішується, ця ситуація? Було, як у багатьох, мабуть, людей, степлером приклеєна до комунальних платежів на адресі в Києві, де я зареєстрований, в тому районі, до якого я приписаний до ТЦК, це Деснянський ТЦК міста Києва. Прийшла повістка, і я ж кажу, я все можу зрозуміти. Я зрозумів, мабуть, тоді, коли я був би ще на лікуванні, тоді, коли я б ще не передавав би будь-яку інформацію ТЦК, тому що я, в принципі, мобілізовувався напряму через військову частину на початку повномасштабного вторгнення. Але сталося після того, як я, вибачте, ходив в ТЦК як на роботу. Я виписувався з цього ТЦК, мене рішенням БЛК знімали з військового обліку і ставили печатку саме цього ТЦК. Я носив стоси просто документів для цього, починаючи від довідки про безпосередню участь в бойових діях, закінчуючи там грошовими атестатами для нарахування пенсії. І, вибачте, в мене справа розрослася вже десятки документів військових і ще десятка документів медичних. І тому мені такі дії просто, ну, я вважаю їх неадекватними, тому що я з цього зрозумів, як працюють працівники ТЦК. Та, тому що очевидно, що вони не відкривали взагалі мою справу, тому що вони мене дуже, вибачте, добре знають. Там не так багато людей до них часто ходить з ампутованими нижніми кінцівками. І ну, це просто, вибачте, якийсь сюр, якийсь абсурд, тому що в своїй діяльності надсилання повісток вони керуються, та нічим вони не керуються, вони просто, вибачте, роблять загальну розсилку. І це абсолютно ну, неадекватна історія, тому що є випадки, коли повістки приходять тим людям, котрі в полоні, котрі загинули. І це все абсолютно ну, неприпустимі речі, тому що повістка кому має надсилатися? Ну, той, хто або підлягає мобілізації, або кому справді треба уточнити облікові дані. Вибачте, я останній раз в військкоматі був, ще не помиляюсь, був чи то лютий, чи то березень місяць, тобто не так давно. Це стосувалося моєї військової пенсії по інвалідності першої групи внаслідок війни. І я ж кажу ще раз, вони мене дуже добре знають, але при цьому надсилають повістку за принципом, да, давайте всім просто начлемо. У мене тоді просто питання, для чого взагалі ми утримуємо оцих всіх товаришей, якщо їх можна замінити на якийсь нескладний бот, котрий буде робити цю розсилку по всім немобілізованим, але приписаним мешканцям району. А цих товаришів, я думаю, що вони засиділися в своїх київських кабінетах, і їм треба згадати, що таке військова служба, і їх можна відправити в бойовій частині. Ну, мене, вибачте, слів нормальних цьому немає. Ну, але, я так розумію, в розшук вас не оголосили, і ситуація вже вирішилася. У мене там написали щось київське ТЦК, зробили якесь повідомлення в Фейсбуці, перепросили, але знаєте так, перепросили, але сказали, що це нормально, тому що, в принципі, вони в своїй роботі займаються, як вони сказали, інформуванням. Та я думаю, нема такого поняття, як інформування. Є таке поняття, як повістка, і в мене чітко чорним по білому було написано повістка. В розшук, да, поки що не оголосили. Я не знаю, чого ще від них, в принципі, очікувати. Є електронні ці системи оберіг, і я мав проблему з цим на кордоні, тому що там товариші прикордонники просто не вміють користуватися електронними системами і задають тупі питання. Так само і тут не хочуть люди цікавитися кожним, кого вони надсилають повістки, а хочуть вони просто, вибачте, займатися ну, спамом, переведенням паперу. Я не знаю, хто буде платити за ці надсилання Укрпоштою, хто буде платити за папір використаний і так далі, фарбу в принтері. Ну, це, в принципі, і сміх, але водночас мені не смішно з такої роботи ТЦК, тому що я постійно, як ветеран Збройних сил України, попри всі негаразди в нашій країні, я намагаюся шукати слова, мотивації і для діючих військовослужбовців, і, безперечно, для тих, хто складає мобілізаційний резерв.
шукати для них пояснення, що попри те, скільки б не було у нас проблем, свою країну треба захищати. І ми воюємо за свою країну, за свою державність, а не за якихось там чиновників, самих депутатів, суддів і так далі. Але я вам скажу відверто, з такими новинами в ТЦК, регулярними скандалами, з повісткою мені, як ветерану Збройних сил України, мені постійно це робити набагато важче. І в цьому контексті треба розуміти, що такі проблеми в ТЦК, це не просто от, є у нас багато проблем. Це, на жаль, підриває обороноздатність нашої країни. Тому що від цього страждає якість мобілізації, від цього розростається прірва між цивільним населенням і військовими, і цим дуже класно користується російське ПСО, російські спецслужби. Ми бачимо, що коїться там в тому ж тіктоці, це просто відвертий жах, але користуються вони спочатку нашими ж якимись покапами, нашими проблемами. І тут, знаєте, в цьому контексті, то що я сказав, що це підриває нашу обороноздатність, я скажу, що давно вже назріло питання реформування, питання передивитися і кадрову політику, і взагалі питання передивитися саме підходи в роботі органів ТЦК, тому що мобілізаційний законопроект, він не передбачає будь-які зміни в роботі ТЦК. Та у нас дуже багато чого тепер ще додатково нав'язано з ТЦК, знову буде наплив людей в ТЦК, ну ті, кому треба туди знову з'явитися, наприклад, ті ж дані оновити або перепройти ВЛК. І я вам скажу, що я не маю якихось райдужних надій з приводу цього, тому що у нас залишилися всі ті старі вироваті полковники, ну не всі, але переважно їх більшість, ми бачимо, як вони живуть, ми бачимо, як вони працюють. Да ми на вулиці хоч щодня оці от відео, котре викладають, це ж результат їхньої заслуги. На жаль, те, що говорив президент з приводу того, що поранені військові будуть служити в ТЦК, воно було, як завжди, у нас любить це робити українська влада, це було викривлено. У нас рядові поранені військові отримали прикомандування в ТЦК, і вони зараз вимушені виконувати вказівки тих старих вороватих полковників і вислуговувати від людей все те невдоволення, котра несе на адекватні дії їх же керівників. На моє переконання, з такими людьми в керівництві ТЦК треба прощатися або переводити на бойові їх частини, або якщо не дозволяє здоров'я, просто прощатися, розривати контракти і не боятися дати владу, дати керівні посади тим, хто в боях підтвердив свою відданість військовій присязі і відданість державі. Це можуть бути як і молодший офіцерський склад на рівні керівників взводів, це можуть бути сержанти, тому що сержант, в принципі, є так само серйозним менеджером Збройних сил України. І це можуть бути навіть рядовий склад, у котрих є, наприклад, та ж профільна освіта, така як там юридична або менеджери по управлінню і так далі. Треба не боятися їм дати цю владу. Чому? Тому що все настільки погано, щоб, вибачте, боятися вже нема чого. Мобілізація зараз зривається, і це дуже важливий елемент, людський ресурс, на жаль, зараз в цій війні. Це дуже важливий елемент в обороноздатності країни, котрий дуже багато чого вирішує в цій війні. Вибачте, раніше у нас були проблеми, зараз через це ми страждаємо, ми відстаємо, ми маємо через це неуспіхи, на жаль, на полі бою. Ми однозначно говоримо, що мобілізація потрібна, військовим потрібна заміна, і ця війна нікого не омине. 100%. Але от, власне, щодо роботи ТЦК, хотіли би зрозуміти, ви вже зачепили цю тему. Ми також показували матеріал про те, що от вчора був випадок в Одесі, нібито компанія захмелілих молодих людей поскандалила з поліцією, військовими, потім дівчина говорила про те, що працівник ТЦК її побив. Тобто кожен випадок з працівниками військкоматів стає такою інформаційною бомбою. І от, знову ж таки, от ця Одеса, людина у формі, погана. Що це? Це провалена комунікація. Що відбувається? Я зараз скажу жахливі речі, та і мені жахливо це говорити, тому що ці люди носять таку ж форму, як і я носив на фронті, вони носять піксель. Набагато в чому ми, слава Богу, відрізняємося. Ну, на жаль, але добре, що відрізняємося, тому що у нас у ЗТУ найбільший рівень
довіри суспільства. У них у ТЦК один з найбільших рівнів недовіри. Я зараз кажу жахливі речі. Зараз нинішнє ТЦК це сприймається людьми вже на рівні міліції Януковича. Уже йде повне сприйняття, повна йде прірва. Це і провал комунікації української влади, коли були проблеми. Це і небажання щось змінювати, і, безперечно, ще немаловажлива така історія, як російське ІПСО, котре це все дуже добре використовує, постійно розганяє і створює ще більшу прірву суспільством між цивільними та військовими. Я вам скажу, що, я повторюся, немає сенсу щось обговорювати, те, що було в Одесі і так далі. На жаль, зараз це все стається кожному днями, кожними тижнями якісь серйозні скандали там через побиття і так далі. В більшості випадках неправі працівники ТЦК. Бувають випадки, коли люди перегибають, лізуть битися, вибачте, по абсолютному безпреділу, говорять просто різноманітні речі людям, котрі є учасниками бойових дій, пораненими. Але чому так відбувається? Все це прірва. Це прірва. Цивільне населення не сприймає ТЦК, і це треба визнати. І тут це питання не вирішиться, якщо ми зараз перейменуємо ТЦК на якусь іншу абревіатуру, як у нас часто проводять реформи. Та, якщо ми візьмемо підконтрольних владі якихось там антикорупціонерів, хоч я скажу, що це тепер мега-реформа, це ситуацію не змінить. Треба справді, окрім того, що запускати реформу і українській владі, можливо, виключно одна правильна комунікація, я зі своєї сторони її теж би підтримав, але сумніваюсь, що вистачить совісті на це української влади, щоб сказати, так, все погано, вибачте, давайте щось міняти. Ми зараз запускаємо швидку реформу, тому що ворог стоїть на українській землі. Ми проводимо переатестацію, ми проводимо конкурси на доброчесність керівництва ТЦК, перевіряємо їх спосіб життя, перевіряємо їхні зв'язки, дивимося, як їх родичі проходять службу і чи не відмазали їх за зв'язки, використовуючи ресурс, використовуючи своє зловживання своєю посадою. Намагаємося це все перезавантажити. Якщо йти таким шляхом, якщо ветеранам і пораненим військовим давати владу в цьому напрямку, я був би серед тих, як військовий, котрий комунікує медійно в тому числі, я був би серед тих, хто би цю ситуацію підтримував би, підставляв би своє плече. Це єдиний насправді механізм, як з цієї ситуації вийти. Можна написати дуже багато красивих законопроєктів, постанов про те, як ми змінюємо назви і так підходи. Але тут треба вирішувати кадрово. Оцим от вороватим полковникам не довіряє українське суспільство. Довіряє українське суспільство Збройним силам. Відтак, костяком в мобілізаційній роботі, в рекрутинговій роботі, тому що і в підходах теж багато треба чого змінювати, відходити від просто оцих от пересилаючих пунктів мобілізації ТЦК і більше приходити до профільних рекрутингових центрів. Але це все можливо з новим керівництвом, з новими обличчями, тому що ситуація зайшла так далеко, що вже недостатньо просто когось покарати, когось поодиноко звільнити і може поміняти якісь критерії. Тут ситуація патова. Я це відчуваю всередині країни. Я відчуваю, що це українська влада не хоче відчувати, не хоче розуміти. Але давайте собі говорити правду. Вибачте, зараз такий час в країні, коли треба говорити виключно правду. Прірва в країні, ТЦК втратила остаточно свою репутацію, свій авторитет. Вона не сприймається українським суспільством. Тому тут зараз треба вчиняти невідкладні дії, але, на жаль, бачимо тенденцію, як українська влада закриває очі і робить вигляд, що нічого не відбувається. В мобілізаційному законопроєкті ми це побачили, там жодного слова, жодного намагання цю службу реформувати. Вибачте, далі буде тільки гірше. Я не хочу займатися окозамилюванням. Мені байдуже на тренди, на те, що я, може, зараз говорю непопулярні речі, але такий час для країни набагато важливіше говорити правду.